П'яте місце, 25 медалей, 10 з яких золоті. Такі досягнення української збірної на Всесвітніх іграх. Змагання з неолімпійських видів спорту відбулися у польському Вроцлаві. Уперше в українському телепросторі було організовано їх трансляцію на UA1. Сьогодні українська делегація зустрілася із пресою. Журналісти почули, що перші призери вже отримали грошові винагороди. Це 480 тисяч гривень за золото, 400 тисяч за срібло і 240 тисяч за бронзу. До кінця тижня Мінспорту обіцяє розрахуватися з усіма медалістами. Грошові премії одержать і їхні тренери. 14 спортсменів разом з тренерами отримали ці винагороди. Це підводне плавання, сумо. Хотів би сказати щодо питання там тренерів. А от тут ми обговорювали з колегами, спортсменами. Я вам скажу, що отримують ті тренери, які дійсно тренували спортсменів. Всякі підсніжники, яких хочуть там запустити, вони грошей державних не отримують, тому що вони не доклали до перемог цих спортсменів жодних зусиль. Ну, люди знають, є таланський бокс, але не бачать це ні по телевізору, ні слухають це ні по радіо. Как бы. А тут і прямі трансляції були, і постійно інтерв'ю, мені всі дзвонять, кажуть, ми тебе бачили, молодець, поздравляють, мені дуже багато людей.